Доброго дня. Вас вітає компанія BF Logistics з міста Полтави. І сьогодні ми перевезли в Черкаси нашому клієнту навантажувач JCB. І зараз подивимося, як він покаже себе в роботі. Дайте трошки газку, щоб лучше видвигалось. О, все. Сім. О. Перевіряємо режими ходу. Повертайте колеса, щоб вони стали. Оп, все, тепер сработало. Поїхали. Ручник. В інший бік. Оп, зафіксувались, а тепер крутіть. Ні, ще, крутіть ще. Оп, все, підхопило.
щойно розібрався, як подивитися мотогодини на навантажуючий JCB. Нажимаємо кнопку меню. До того моменту, поки з'явиться потрібний нам значок, в нашому випадку це отакий ключик. Потім затискаємо кнопку меню і чекаємо, поки нам покаже. Це треба робити швидко. Оп, затискаємо, тримаємо. Оп, з'явились дані, які нас цікавлять. Інформація про кількість мотогодин, про модель, про ВІН-код і про кількість годин до наступного ТО.